У парламенті оборонний скандал порушив увесь порядок денний. На трибуні тільки й розмов, що про корупцію в армії. Заяви нардепів перейшли в ультимативні вимоги, хто за що боровся. Про це далі. Питання нацбезпеки та оборони чи не перші в порядку денному нардепів, та у законодавчий процес втрутилось журналістське розслідування. Якщо сьогодні ми не продовжимо перебування іноземних підрозділів на Україні, ми зірвемо українські міжнародні навчання, які є в нас в Яворові, які йдуть по всій Україні. І, колеги, треба пам'ятати про те, що йде війна. Верх цинізму говорити про розгляд питань безпеки і оборони у парламенті сьогодні, коли журналісти оприлюднюють інформацію про те, що Верховний Головнокомандувач і його компашка розкрадають мільярди на армії, завозять контрабандою російське обладнання, постачають для армії, і потім наші хлопці життям платять за те, що Порошенко набиває собі кишені. Тому наша команда вимагає оголошення реальної перерви. Після гучних заяв з трибуни у залі тиша. Голови фракції пішли на розмову до спікера зі своїми вимогами. Одночасно нардепи вимагали створення тимчасової слідчої комісії і початку офіційного розслідування. Дуже багато інформації у мене від «Укроборонпрома» про те, які зловживання є в цій організації, яким чином ставляться там стара техніка, просто проганяється по документам, що вона ремонтується, і таким же чином стара повертається у війська. Такої інформації зміст дуже багато. І те, що це діється під керівництвом вищого керівництва, то це 100%, тому що такі речі без керівництва робити просто неможливо. Какое угодно расследование журналиста ни к чему не приведет, если им не будет заниматься правоохранительный орган. Поэтому правоохранительные органы должны сейчас проверить эту информацию и после этого озвучить. Наша фракция однозначно наполягає на тому, щоб провести ТСК з цього приводу. Це однозначно, тому що це є в день, в час, коли Україна воює, коли ми виділяємо стільки коштів, ми бачимо, що через контрабандний канал поставляється в Україну саме російське озброєння. На створенні тимчасової слідчої комісії, яка б вивчила матеріали журналістського розслідування, наполягає і «Батьківщина». Та паралельно фракція пропонує розпочати процедуру імпічменту. Ми зараз розпочнемо збір підписів, по-перше, під проєктом постанови про створення тимчасової слідчої комісії щодо корупції президента на постачанні всього необхідного нашій армії. А також ми розпочинаємо поіменний збір підписів народних депутатів Верховної Ради під проєктом постанови про початок процедури імпічменту Верховній Раді. Сьогодні не існує прийнятого закону про імпічмент. Но процедура, яка прописана в Конституції України, цілком і повністю детальна і достатня для того, щоб процедуру імпічменту провести. Якщо влада, держава буде ігнорувати такі розслідування, вони будуть розслідуватися людьми. А ця енергія є непередбачувана. І ця енергія називається революційною. Тому сьогодні парламент має негайно запросити президента. Це є пряма відповідальність президента. Його в парламент, ТСК в його інтересах створити. У блоці Петра Порошенка до обіду не коментували можливі зловживання під час закупівель в армії. У підсумку захищати нікого не стали і так само почали вимагати офіційного розслідування. Фактами можуть називатися тільки ті дані, які підтверджені відповідним слідством, відповідним розслідуванням, відповідними правоохоронними органами. І ці факти мають досліджуватися в суді. Зі сторони Гладковського прозвучить відповідна заява про те, що він готовий до розслідування, про те, що він буде звертатися до правоохоронних органів. На цьому буде наполягати і наша фракція, і сам Гладковський, і оборонпром. Всі ситуація буде вирішена в найближчий час. Та далі палких заяв нардепи не пішли. Після перерви про створення ТСК ані слова, як і про будь-який звіт. Та й законодавчий процес поки що на паузі. Деякі фракції на знак протесту відмовляються голосувати. Катерина Лисенко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков, подробиці телеканал Інтер.